Біля будівлі міськвиконкому з'явилось наметове містечко. На стінах наметів – гасла проти евтаназії. Ми його розмістили, щоб переконати мера, щоб директора Центру захисту тварин потрібно зняти з роботи. Тому що він, як ми вважаємо, незаконно, жорстоко, негуманно вбив 70 собак. За його словами, 70 собак. Ось за це. Ось поки стоїмо за це. Щоб його відсторонили від роботи, щоб слідство, яке триває за цим кримінальним провадженням, щоб на нього не було тиску. Є претензії до Олександра Голобродського від тимчасової депутатської комісії, яка перевіряє діяльність КП. Чому ми требуємо іменно це рішення? Чому ми вимагаємо саме цього рішення, прийняття цього рішення? Насамперед, ми неодноразово, депутати міської ради, неодноразово звертались на підприємство з тих чи інших питань. І ми не могли потрапити на це підприємство. Нас не пускали. Не виконували закон про місцеве самоврядування. Не виконувався закон про статус депутатів місцевого самоврядування. Тому, в принципі, ми вважаємо, що ці вимоги законні. Учасники пікету пропонують і своє рішення проблеми безпритульних собак. Єдиний спосіб – це ОСВ, метод відлов, стерилізація, випуск. Єдиний спосіб – це ВСВ, це відлов, стерилізація, випуск в комплексі. В комплексі разом з роботою з населенням. Обов'язково, щоб населення теж не викидало своїх собак, стерилізувало своїх собак і не викидало на вулиці. Друге – це прилаштування. Прилаштування бездомних собак. Не купуй. Як зараз дуже таке популярне гасло – не купуй, візьми бездомного, врятуй бездомного. Дуже важливий цей захід. Важливий цей захід виховання дітей в школах, дитячих садках, правильному, гуманному ставленню до тварин. Наметове містечко з чотирьох наметів стоятиме біля міськвиконкому безстроково, поки міський голова не пристане на вимоги пікетувальників і не відсторонять з посади Олександра Голобродського. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.